збільшує гуманітарну підтримку Україні. Додаткові 15 мільйонів євро надійдуть уже завтра. Про це заявив єврокомісар з гуманітарної допомоги Христос Стилянідес на зустрічі з президентом Петром Порошенком. На частину з цієї суми вже закупили харчів для вимушених переселенців. Два літаки з усім найнеобхіднішим прибудуть у вівторок у Дніпропетровськ. Там 85 тонн, які надали країни-члени ЄС та Єврокомісія. Загалом сума гуманітарної допомоги від ЄС сягне 95 мільйонів євро. Вони переважно йтимуть на ковдри, намети, теплий одяг, харчі, а також пряму грошову підтримку переселенцям. Гроші люди отримуватимуть з рук представників Червоного Хреста. Президент Петро Порошенко подякував Євросоюзу за допомогу та зазначив, що мешканці Сходу України потребують справжньої підтримки, а не псевдодопомоги, яку надсилає Росія у так званих гумконвоях. Від імені українського народу я щиро вдячний Європейській комісії, Європейському Союзу за ту допомогу. Українці в зоні лиха потребують гуманітарної допомоги. Справжньої гуманітарної допомоги, а не тієї квазі-допомоги, яку вже в 12-й раз незаконно збирається переправити на Донбас Російська Федерація. Цей конфлікт призвів до серйозної гуманітарної кризи. Європейський Союз з самого початку йшов пліч-опліч з Україною. Допомога від ЄС надійде усім українцям, постраждалим на Сході, включаючи тих, кому довелося тікати в сусідні Білорусь чи Росію.